5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні, її славним мешканцям і захисникам. Ситуація в операційній зоні динамічна, напружена, але під контролем наших сил оборони. Противник продовжує обстрілювати мирне населення в звільнених селах та наші позиції вздовж лінії вогню. Бойові дії в основному відбуваються у вигляді артилерійських дуелей та авіаційних нальотів. Продовжуючи марні спроби відновити втрачені території в районі Потьомкіного, ворог відчайдушно наніс авіаційний удар гелікоптера Мі-28 по наших позиціях. Без втрат. Намагаючись розвідати позиції наших підрозділів на Херсонщині, ворог активізував повітряну розвідку. Трьом «Орланам-10» наші воїни протиповітряної оборони влучно підсікли крильці і розбили апаратуру. Однак ворог все ж таки влаштував справжній вогневий ураган з одноіменних систем залпового вогню з Зеленодольську, випустивши понад 20 снарядів. Внаслідок атаки сталася пожежа на території одного із дачних кооперативів. Окрім цього, пошкоджено декілька багатоповерхівок, будівлі дитячої спортивної школи, почти та будинку культури. В парковій зоні міста виявлена воронка та уламки. Поранено 2 цивільні особи. Містянам заборонено відвідувати парки і узбережжя через наявність там вибухово-небезпечних касет від реактивних снарядів. Тричі протягом дня обстріляно велику Костромку. Пошкоджено лінію електропередач, втрат серед місцевого населення немає. Нашими винищувачами та гелікоптерами попарно відпрацьовано 3 авіаційні удари по скупченню живої сили та військової техніки противника в 3 районах Херсонщини. В цілому за добу підтверджені втрати ворога склали 39 рашистів, 1 танк Т-72, 4 одиниці іншої броньованої та 3 автомобільної техніки. Також знищено 2 склади боєприпасів на Миколаївщині, 1 на Херсонщині. В Чорному морі продовжується шторм та блокування суднопластва рашистським флотом. В готовності до нанесення ракетних ударів 2 кораблі, споряджені 16 калібрами. Загроза ракетних ударів лишається актуальною. Отже, не нехтуйте повідомленнями про небезпеку. Будьте пильні і уважні щодо дій підозрілих осіб, виявлення невідомих предметів або неправдивої інформації. Негайно повідомляйте компетентні служби для вжиття заходів. А ось дії розташування чи переміщення сил оборони повідомляти не слід ані в соціальних мережах, ані в засобах масової інформації, ані в дружній бесіді. Тримаємо стрій. Разом до перемоги!